На приїзд бійців 9-го батальйону очікує Тетяна Шевченко. Атошники її добре знають. Між собою кличуть тьотя Таня. Волонтерка привозила їм одяг та харчі, поповнювала телефонні рахунки. Хлопці самі забажали, аби вона прийшла їх зустрічати. Жінка каже, в розмовах із ними завжди цікавилась, що потрібно та як справи. Всяко буває, але ми тримаємося, тому що якщо ми не будемо триматися, не будемо воювати, то приїдуть сюди, а я не хочу, в мене є дитина, в мене є родина. Так вони кажуть. Очікувана мить. Бійці 9-го батальйону виходять з автобусу. Не стримують сльози навіть діти. Квіти, кульки, торти і традиційне. Дякуємо! Дякуємо! Захисники вітчизни дякують у відповідь. Шановна громада, без вашої підтримки ми мало б що могли зробити там. Ми там робимо все, що треба для нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава! Бійці 9-го батальйону тероборони зізнаються, якби не волонтери, воювати було б не до снаги. Зараз ми забезпечені повністю, на все є. Видали тепле, зимне все, і взуття, і одяг, все у нас. Дуже допомагають волонтери. У відпустку 80 бійців 9-го батальйону приїхали на 20 днів. За кілька днів до цього в рамках ротації 7 десятків вінницьких вояків відправились на схід. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта». Країна! Боже!